Красиві і впевнені. Вперше у Львові у Міжнародний день сім'ї відбувся жіночий форум. Успішні леді обговорювали актуальні та наболілі питання, які зараз турбують жінок. А також презентували унікальний фотопроект «Багатодітне материнство. Джерело краси, енергії, любові». На подію завітали і наші журналісти. Материнство, що змінює світ. Близько 300 жінок зі всієї України зібрались у Львові на першому масштабному жіночому форумі. Юридична обізнаність, питання жіночого бізнесу, здоров'я та мотивація – це основні теми, які обговорювали на події. Мета сьогоднішнього заходу є привернення уваги до жінок, до багатодітних жінок, які, незважаючи на виклики долі, народжують, виховують дітей, турбуються про свою сім'ю, розвивають свій творчий потенціал, навчаються, працюють. Спеціалісти ж зазначають, що для того, щоб жінка була успішною, насамперед вона має знати свої права. І перед тим, як створювати сім'ю, повинна бути впевненою, що і вона, і її діти будуть захищені. Для цього юристи рекомендують укладати шлюбний контракт, який дає гарантію на безпечне майбутнє для кожної жінки. Шлюбний договір – це насправді унікальний інструмент, з допомогою якого можна врегулювати практично всі фінансові та економічні питання, які можуть з'являтися у шлюбі. Не менш важливим для жінки є її реалізація та розвиток. Багато хто повністю віддає себе материнству, але є й ті, хто, маючи сім'ю, знаходить час займатися активною діяльністю. Показати приклад, як можна бути багатодітною мамою, як можна бути щасливою одночасно, успішною. На завершення події представили унікальну виставку з 10 фотопортретів багатодітних матерів. Світлини збирали з усієї України. Це є фотопроект, це є переможець конкурсу проєктів Львівської обласної державної адміністрації «Материнство. Джерело краси, любові, енергії». Все в наших руках і те, як ми виглядаємо, залежить від нас. Я вважаю, що жінка, вона повинна бути прекрасною завжди, незважаючи на те, що є в неї одна дитинка, чи двоє, чи четверо, чи п'ятеро у наших дівчат є і семеро дітей. Потрібно пам'ятати про те, що ми жінки, мами, ми є приклад для своїх дітей. Ініціатор цієї події Галина Давидюк теж багатодітна матуся. Вона виховує двох дочок та трьох синів. Окрім того, є персональним стилістом, імідж-дизайнером та телеведучою. І вона поділилася з нами своїм секретом успіху. Жінці необхідно все-таки займатися собою, в першу чергу, бути цінною самій для себе. І це найголовніше. І тільки тоді, коли вона буде цінувати і поважати себе, вона зможе створити якісну сім'ю, вона може створити навколо красу і повагу. Це не останній такий форум, запевняють організатори. Надалі таку подію планують проводити на всеукраїнському рівні. Богдана Струк, Ірина Цвігун, Андрій Турянський. Правда тут.